Українці і українки, наші захисники, захисниці. Сьогодні справді історичний день. Україна відчула підтримку одразу 4 потужних європейських держав, зокрема підтримку нашого руху в Європейський Союз, Італія, Румунія, Франція, Німеччина з нами. Усі 4 лідерів, пан Драгі, пан Йоганіс, пан Макрон, пан Шольц, підтримують кандидатство для України. Звичайно, мають бути виконані всі відповідні процедури, мають долучитись усі країни, всі члени ЄС. Але на нашій зустрічі сьогодні був зроблений великий крок вперед. Для мене було важливим почути від лідерів і іншу фундаментальну річ. Вони погоджуються, що закінчення війни і мир для України мають бути саме такими, як їх бачить Україна, як бачить їх наш народ. Вдячні Італії за принципову політичну підтримку, макрофінансову та оборонну допомогу. Зараз маємо історично найкращі відносини. Я впевнений, що зможемо зробити ще дуже багато для наших народів. Вдячний Румунії за оборонну допомогу, за сприяння в транзиті наших товарів, зокрема зерна. Домовились збільшувати експортну спроможність через територію Румунії. Франція надасть додаткові артилерійські установки «Цезар». Це дуже важливо для нашої армії. Також сьогодні президент Макрон відверто говорив про те, що європейська підтримка України має бути такою, щоб дійсно відчувалося, що ми разом захищаємо однакові цінності. Захищаємо Європу. Німеччина підтвердила надання засобів протиповітряної оборони для нашої держави і подальшу підтримку. До речі, коли сьогодні 4 лідери приїхали у Київ, це співпало з початком повітряної тривоги. Росія створила такий фон, щоб всі чули ці сирени, щоб зробити напружену атмосферу, але ніхто не злякався. І це тільки ще більше надихало нас бути максимально конкретними, домовлятися заради наших інтересів, заради всіх українців, заради всіх в Європі. Подякував сьогодні і вже особисто канцлеру Шольцу за запрошення на зустріч лідерів групи 7. Загалом моє враження від зустрічі позитивне. Усі лідери розуміють, чому зараз не відбуваються переговори щодо закінчення війни. Виключно через позицію Росії, яка намагається тільки залякувати усіх в Європі і продовжувати руйнацію нашої держави. Не шукати шлях до миру. Вони не хочуть. Це агресор, він повинен визначитись для себе передусім, що війну треба завершувати. Ми ж продовжимо боротись, поки не гарантуємо нашій державі повну безпеку і територіальну цілісність. Говорили сьогодні про підготовку нового санкційного пакету проти Росії. Говорили про подолання продовольчої кризи, яку спровокувала знов-таки Росія. Поновити експорт української агропродукції життєво необхідно для десятків країн. І є тільки одна причина, чому продовольча криза взагалі стала можливою. Ні, винна Росія. Ніхто більше. Всі лідери це вже визнають. Говорили про відбудову України після війни. Маємо дуже конкретні погляди партнерів на це. Вважаю, що зовсім не випадково саме сьогодні відбулося загострення ситуації з газом в Європі. Ціна знов стрибнула. Росія спеціально обмежила постачання, щоб нашкодити всім Європі, щоб вдарити по європейцях. Газпром просто смикає за газовий ланцюг, в який дуже довго намагалися закувати Європу. І це ще один аргумент на користь того, що Європа вже зараз має переходити до життя без російського газу. Не повинно бути цієї залежності. Завтра, післязавтра також буде багато новин для України. Я вірю, що позитивних, дуже вірю. Вкотре підкреслюю, що все це можливо передусім завдяки нашим героям, завдяки кожному і кожній, хто захищає нас від російських військ. На сьогодні українська армія бореться в умовах значної кількості переваги ворога в техніці, в артилерійських системах. Воювати в таких умовах – це щоденний подвиг. Ми робимо все, щоб дати нашим героям сучасну і потужну зброю. Я пишаюся усіма, хто вже 113-й день повномасштабної війни стримує окупанта і відбиває всі атаки. Саме завдяки хоробрості українців, українок, Європа може створювати цю нову історію свободи і нарешті прибрати на сході Європи сіру зону між ЄС і Росією. Україна наблизилась до Євросоюзу, найближче за весь час незалежності. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти. Слава Україні!